Добрий ранок. Зараз буду комусь розминати ножки і мастити мазюльку. Ми вже прокинулись. Момент, зайчик. Придеться трошки? А ну давай тако. Як ти зранку йдеш? Ой, так, топав хорошо після масажика. Да? Кукусі, мої босі. Погода, не дивлячись на болото, прекрасна. Я й болота не боюся, повне туди, що в мене галоші. Мирончик залишився з бабусею, вони там рибку ловлять, мультики дивляться. Я несу хлопцям обід. Просто така корзинка важкувата сьогодні. Так важко не дається. Зараз хлопці пообідають, я додому. І знову ж таки натирати Мирончика, робити йому масажик. Та мазь, вона пахне, пам'ятаєте, така була мазь зв'язочка. Оце вона копія так само пахне. І вона заходить і мені в очі і в нос, і так само Миросику. Я стараюсь брати небагато, і вона така мазка дуже. Але все рівно вона потрапляє в очі, в носа, летять сопи. Ну нічого. Нам важливий результат. То такий процес, що можна потерпіти. Хлопців погодувала, хлопці пішли на перекур. Познімаю вам, що тут. Це я таку лампочку купила в Саврані. Лампочка називається Сонечко. Вона отака і є здорова, будь, щоб ви розуміли, отакерна. Так, це тут в мене просто буде стіна. По кроваті ходжу, взута в галошах. Оля, куди ти покопана? Все, це те, що зараз Юрчик робить. Нашу спальню. Оце здала. Все, тепер ви в курсі. Олімпійський. І стовп. Бусі, прийдьте, хтось викопайте його. Я вам могрич ще за це поставлю. Все, я погнала. Дивіться, Бусі, хто там на другому поверсі. Момент, зайчик. Привіт, привіт. Привіт, привіт. Бусі, у нас сьогодні день ледачого в Мирончика, я навіть йому не складала диван. Він вже готується до сну. Масаж ось нам давався дуже смішками, да, Мирон, в обід? Покажи, що ти робив з бабусею, поки мама носила їсточки дядька. Був урок малювання, тут татуїровки хтось набивав собі фломастерами. Бусі, діло з ремонтом продвигається, і оце поки йду, або ходжу там по хаті, собі думаю, що колись ми будемо тут жити. Для мене це так незвично, що я буду жити десь, а не тут з мамою і з татом. Я як вчилася, це було майже 7 років, потім я жила в Полтаві. Ну так, з тим, що пішла вже на роботу, було 7 років. І я з батьками не жила на протязі 7 років. Потім вернулася. 1,5 року жила в Саврані. Приїжджала на вихідні додому, але це так, приїхала-поїхала. А потім, коли вже звільнилася в Саврані з роботи, відкривала бар, то теж мене практично вдома не було. Я була круглими сутками в барі, приходила додому о 4 ранку, коли о 3 ночі. Колись було раніше, але все рівно я прокидалася і о 9 мене вже не було вдома.
бо я йшла підготовувати бар до роботи. І потім, коли оце ж після весілля, помните оцього, да? Мені здається, що коли ми будемо приїжджати, буде така сама картина. Все повториться. Буду ревіти, як собака в сливках. Бо, ну ви ж розумієте, я з мамою, з папою, ми коли переїдемо, а ми розраховуємо, що ми переїдемо десь влітку, це майже 3 роки пройде, що я вже живу тут з мамою, з папою. Уявіть це, прокидаєшся, ти їх бачиш. Снідаєте, обідаєте, вечеряєте, кудись їдете разом, щось робите разом. Мирон, я не знаю, як це переживе Мирон. І от він ще буде маленький, щоб ми там не будемо йому пояснювати, що ми переїжджаємо, але дідусь з бабусею будуть поруч. Він цього не зрозуміє. Я собі уявляю таку картину, що от ми будемо там, прийдуть мама з папою в гості, побудуть і підуть. Як Мирон це буде сприймати? Чи це буде плач і він буде хотіти йти з ними? Аналогічно, коли ми будемо приходити сюди у гості, що коли він тут буде розігруватися, і він буде знати, що це ж його хата, що він тут виріс, це його кімната, і мені треба буде його забирати туди, а він вже, можливо, не захоче туди йти. І це, я не знаю, як це так буде. Понятно, що це стане на свої місця, для цього всього потрібен час, але, ну, знаєте, трошки важкувато. Але я вже стану хазяйкою, мамою, бо зараз я вже, знаєте, відчуваю такою дитиною, яка живе коло мами з папою, і боїться щось там сказати не так, щось зробити, бо мама з папою будуть кричати. А так вже хай дають мені пенделя в доросле життя. Все ж таки вже 27 років, жінка, мама, а відчуваю себе дитиною. І знаєте, думаю, і мамі з папою буде сумно, коли ми переїдемо. А тоді думаю, боже, та вони такі щасливі будуть, їм так буде легко. Перше, що це їхня хата, вони захочуть спати, де хто захоче. Хочу сьогодні в цій кімнаті, завтра в тій, у ванну, коли захочуть, не чекати цієї черги, їсти, пити, коли захочуть. В общем, я думаю, що так для всіх буде краще. Не знаю, може це я себе так заспокоюю, да? Ну нічого, я ж не переїжджаю на край світу, я буду жити 3 пісні. Навіть не 3 пісні, Буся, я якось вам зніму, як я виходжу з цього подвір'я і доходжу до того. Ви побачите, як це близько. Так що можна геть навпрошки тако через долини буде бігати, да, Мирон? Зробимо мостика, і Мирончик буде бігати через город до бабусі з дідусем. Да? Сина, чого ти ковша вже відломав? Від цього екскаватора, що папа тобі купив? Опа! Будиш. А скажи, мамо, а чому ти не хочеш спадки в обід? Ти ж у мене дорослий хлопчик. Малювати вже вмієш, да? Ага, ясно, в тебе великий ковш маленького тягне. Віслючок, Мирошкін, ти що його цьомав? Бібі, в нього там носик, Бібі. Вушка в нього є, да? Ой, молодець, обережно. Все, витер ручки. Ой, що ти йому вуха гнеш? Ти його лучше погладь, хороший віслючок, хороший. Що? Пішли? Ну, пішли на другий етаж, пішли. Я йду. Я з тобою. Ні, давай сам, бо ти одною ручкою не зможеш, так. Розмальований мамин хлопчик. Ось. Молодець, Мирончик сам йде. І все, і пробіжись, покажи, як ти гарно бігаєш. Ага, так, Мирошко. Ти сюди. Все, там немає фломастерів, мама забрала. Ага. На. А ну тако. Уі! Давай. Молодець, так гарно повторював за мамою. Котику, може підемо спадки ляже, малесенький мамин. Ні, машинка не хоче на низ. Отак, машинка, опа, ще один фломастер. Отак, катай машинку. Катай машинку. Ага, ти сам хочеш кататись? Давай. Вивертай руль. Отак. Керуй руликом. Ага, ти хочеш, щоб мама катала?
Вау, давай мама буде катати. Оце в нас мотор тут працює. Давай задню. Оце мотор. Мотор аж заслинився, да, син? Молодець. Можна мама тебе зацьомає? Там колеса? Фара, зайчик. Фара. Решетка. Габарити, напевно, син. Що там? Колесо. Заднє колесо. Стопи. Стопи. Кий. Кажи щось, кий. Синулечка, що це в тебе за день ледачого? Їсти в ліжку, ще й танцювати. Танці. Отак, поклав на місце, витер ручки, молодець. Ой, ну татуїровка в тебе, ні в кого такої нема. О, це що за дискотека? Золото моє. Що це за дискотека? Ти танцював? Котусик, ти дивишся хто зверху, да? Мамин зайчик, це буває дуже рідко, коли Мирон щось дивиться, кроме мультиків на Ютубі. Синій трактор, фіксики, ну фіксики я ще люблю, Машу часом люблю, ну а той синій трактор мене вже задовбав. Ну, нормально розляглися. Давай зараз мама забере, бо ти, я впевнена, зафутболиш зараз це все. Бусі, а на вечерю сьогодні буду жарити рибку, Дімі карасики, а Мироські щучку. Я не пам'ятаю, я вам розказувала, не розказувала. Я домовилася з Дімою, що я не можу, в принципі, чистити рибу. Ну, не можу я. Я вам казала, що я не можу через себе переступити. Він навіть її почистив, коли я стою її вже мити, а вона ще живенька, ви в курсі, да, вона шевелиться. І в цей момент, я думаю, що я просто зараз брикнуся. Я не можу просто вбивати і дивитися на оце все. І я вже мию, та риба шевелиться, і в мене просто тако все. Ну така, їй дуже добре. Мені дуже жалко всіх. Ну, ось, вже заморожено я можу, вона вже не шевелиться. Це нормально, так що... І я не готова через себе переступати, щоб навіть там сказати, ну все, Діма, окей, давай, я буду чистити рибу. Ні. Я вважаю, що якщо тебе людина любить, вона тебе зрозуміє і сяде і буде чистити, і вона буде так робити, бо ти її попросила, бо тобі важко. Діма, звісно, зразу якось психував, але тоді каже, добре, я буду чистити. Типа, давай мені ніж, миску, все, я буду сідати чистити. Діма почистив, я помила, пожарили, поїли. Мирончик щучку дуже любить, я йому сідаю, прямо вибираю всі кісточки, даю по такому кусочку, бо я знаю, що таке ці рибячі кістки. Ну його в баню. І я отако вже, коли прямо перетираю, тоді вже переконуюсь на 1,000,000%, що там нічого немає, аж тоді даю Мирончику. І він її так гарно їсть. Останній раз він з'їв 2 отаких кусочка. Бусі, поки Мирон перекушує наггетсами, давайте пишіть, що дитині наггетси не можна. Це моя дитина. Я пию каву. Вона звідси така вкусна, що ви собі уявити не можете. Бусі. Мирончику сьогодні купила апельсиновий сік. Ми з Дімою вичитали, в яких продуктах міститься кальцій. Так як Мирон уже з півроку точно не п'є молоко. Він без молока просто не прокидався, не лягав спати. А потім відвернувся, я думала, що тільки від молока. Від сиру, від йогурта, ну від всього молочного. Він тако ніби і хоче, лише тако я підношу, і в нього зразу такий рвотний рефлекс. І він прямо так відштовхує і не хоче, щоб я йому навіть показувала це все. І ми розуміємо, що вітаміни вітамінами, а їсти щось, щоб з продуктом поступляв той кальцій. І ми прочитали, що в апельсиновому сокові є. Я не любитель його, особливо там, де м'якоть і все інше.
І я йому дала, Боже, він таким задоволенням я його почав пити. І думаю, Боже, слава тобі, хоч щось. Ну теж, ми не будемо прямо давати постійно його. Між чайочком, компотиком теж буду давати апельсиновий сік. Так що у нас здвиги. Він почав м'ясо їсти. Рибу він до цього їв, м'ясо не хотів. А зараз м'ясо, свинину їсть. То я така щаслива, що цей хлоп росте у мене, виросте, як Василь Віростюк, сильний, великий і здоровий. Бусі, погода в нас така, ну я ж вам трошки ж показувала. Хмурно. Я зранку бігла в магазин, то ще дощик моросив, болотечко, але якось так тепленько. Вітерець пробиває, але якесь таке вже весняне у повітрі щось є. Бо ж скоро вже ж весна, березень, 7 березня. Давно я не говорила про день народження, да? Пам'ятаєте, я казала, що хочу 4 тисячі вас, що це буде найбільший подарунок. Тепер мені не треба ні цих 4 тисяч, скільки буде, стільки буде. Мені не треба цих матеріальних всіх подарунків, для мене найголовніше, щоб був здоровий Мирон. Все інше для мене хай іде своїм чередом, так як повинно бути, так і буде. І найголовніше, щоб був Мирон здоровий. А то все, як каже мій свекор, наживне. Самий головний мій подарунок і одне бажання, яке я завжди загадую, відколи він є, це щоб він був здоровий. І щоб всі дітки були здорові. Ми були вчора в лікарні, і слава Богу, було небагато діток. Але ж я знаю, скільки їх є, і хворих, і це дуже страшно, і немає нічого страшнішого, ніж хворі дітки. Тож я бажаю вам всім, Бусі, щоб ваші всі дітки були здорові. Внуки, племінники, хто кого має. Це найголовніше. Таке солодке мамине хлопчатике. Бусі, буду завершувати сьогоднішній вложок, бо зараз все ж таки маю надію, що Мирон ляже спати. І піду готувати вечерю. Цілую, люблю, ваша Зава. Дивіться, сердечко прямо у мене буде таке